Армія Сполучених Штатів шукає доступний дрон для тренувань особового складу та проведення різних військових операцій. Відповідний тендер був опублікований на веб-порталі державних закупівель США. Ціна дрона повинна не перевищувати трьох тисяч доларів, і він повинен бути оснащений електрооптичними та тепловими камерами. Тривалість польоту має становити приблизно 30 хвилин, а дальність від 1 до 5 кілометрів. В тендері Міністерства оборони США зазначено, що дрон може бути як комерційною моделлю, так і бути окремою розробкою. Постачальники повинні включити в комплект всі супутні матеріали, такі як пульт управління, батареї, кабелі, запасні частини та інструкцію з експлуатації. Компанії учасники мають подати свої пропозиції до 22 листопада, представивши докладний опис дрона та його характеристики. Вони також повинні надати технічні параметри каналу передачі даних, радіостанції, шифрування даних, режими польоту та будь-які додаткові функції, спрямовані на розвідку, спостереження та захоплення цілей. Після оцінки пропозицій армія вибере постачальників, чиї дрони перейдуть на наступні етапи конкурсу, під час якого виробники продемонструють можливості своїх виробів. Раніше, в жовтні, повідомлялося, що армія США активно працює над створенням безпілотників-бомбардувальників за українським зразком?